В умовах реформування системи охорони здоров'я України однією з концептуальних складових успіху є покращення рівня сільської медицини. У цьому переконаний депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький, який разом із колегами-депутатами з Хущини відвідав реалізований проект капітального ремонту приміщень Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Мирослав Золотович, сьогодні перебуваючи дійсно в Данилові, ми бачимо, що результат активної командної роботи, дійсно, з якою метою сьогодні ми приїхали, знову ж таки, командою, трошки про ваші враження. Ну, сьогодні ми приїхали в село Данилово, це амбулаторія. Ми тут були на початку року, і тут була аварійна, я б навіть сказав, ситуація з цією амбулаторією. Алла Шиман у нас є дуже такий хороший депутат, яка підняла це питання. І зараз я вже, чесно говоря, радий бачити таку от хорошу картину. Відремонтована амбулаторія, потрібне обладнання ще. У нас по програмі амбулаторії зараз в трьох селах будуються нові амбулаторії. От, а де ми можемо відремонтувати, ми відремонтовуємо. І в нас в Хуському районі, я переконаний, що незабаром буде всі амбулаторії у дуже чудовому стані. Саме взаємодія депутатів різних рівнів і стала алгоритмом реалізації даного проєкту. Цей проєкт вартістю 1 500 000 гривень, це районний бюджет 600 тисяч гривень і соцеконом 900 тисяч гривень. За соцеконом це окрема подяка нашому депутату Верховної Ради Валерію Лунченку. Районний бюджет це вже наші районні депутати, наша команда пролобіювала на це кошти. Серед основних завдань команди є докорінні зміни на краще щодо стану мережі медичних закладів охорони здоров'я району та кожної амбулаторії. Ще у минулому році ми намагалися залучити сюди наших партнерів спільно з Мирославом Золотовичем, партнерів з краю Височина, щоб реалізувати цей проєкт. Але, чесно кажучи, тоді їм не вірилося, що нам вдасться його реалізувати і, власне, не підтримали нас у фінансуванні саме цього об'єкту, після чого почали вишукувати інші шляхи і джерела фінансування. На сьогоднішній день можемо бачити, що це нам вдалося. Залучили частково державний бюджет, частково місцевий бюджет і, власне, реалізували проєкт, перебудували повністю амбулаторію, забезпечили відповідні вентиляції, каналізування, капітальні ремонти всередині приміщення. На черзі, власне, у нас стоїть питання забезпечення матеріально-технічного стану цієї амбулаторії, але вже найближчим часом вона зможе розпочати функціонувати і надавати вже більш-менш якісні і, скажімо так, зручні послуги нашому місцевому населенню села Данилово і з прилеглих сіл. Даний об'єкт це був дуже у занедбаному і поганому стані, але за рахунок коштів місцевого бюджету, за рахунок залучення коштів соцекономрозвитку, завдячуючи депутату Верховної Ради Валерію Лунченку, зреалізований даний проєкт. Такий же ідентичний проєкт зреалізований вже в селі Кошелево. Ми працюємо над тим, щоб в селі Данилово був закуплений транспортний засіб для потреб села Данилово. Зроблено дуже багато. Одна половина повністю були демонтовані стіни і перегородки у зв'язку з тим, що вони були величезні тріщини і просідали стіни. Тому вони були повністю демонтовані, повністю демонтована підлога. Зведені нові стіни, повністю зроблені нові двері, нові вікна, нове отоплення, водопостачання абсолютно нове, електропроводка повністю замінена. Це дуже позитивні враження, бачу, дуже багато зроблено. Ми постійно на кожній своїй нараді з нашою командою обговорюємо всі наболілі питання, які одразу вже все основне, починаємо зразу їх вирішувати. Наступним етапом на даний час амбулаторії перед нашою командою стоїть то закупівля обладнання. За словами Мирослава Білецького, подібні покращення умов, в яких надаються медичні послуги для населення, є принциповим завданням для всієї команди.